Територію прилеглу до ринку, що на вулиці Короленка, 39Б облагородять, привівши у належний стан на тому самому місці, де раніше зупинявся цирк, займуться благоустроєм. Засадять кущами і низкорослими деревами, облаштують лавочки для відпочинку, частину території віддадуть під парковку. Про це стало відомо під час засідання містобудівної ради. Як це все виглядатиме? Приблизно так само, як біля ринку, що у районі м'ясокомбінату. Адже за справу беруться ті самі люди: представники товариства Слов'яни на чолі з депутатом міськради Романом Левицьким. Вони ж беруть на себе зобов'язання утримувати тамтешню автобусну зупинку та не навантажувати територію всілякою забудовою. Магазин промислових товарів з'явиться у колишній квартирі номер 37 що розташована у 10-поверхівці на Житомирській 23Б. Планується, що на площі у 53 квадратних метри торгуватимуть одягом. За твердженням замовників проекту вже є відповідні згоди від ОСББ та від безпосередніх сусідів майбутнього закладу. Розробник проекту серед іншого інформував, навколо покладуть тротуарну плитку. А щодо потрапляння до магазину маломобільних груп населення, то для цього передбачать спеціальний сертифікований підйомник. Лишається визначитися, як рухатиметься платформа, і тут є два варіанти: або вертикально знизу вверх, і навпаки, або якось на кшталт фунікулера у метро. Обидва ескізи отримали добро у місто